Лідер за інвестиційною привабливістю та найконкурентноспроможніше місто. 2021 приніс для Хмельницького визнання у кількох престижних рейтингах. В обласному центрі продовжили реалізовувати низку проєктів, спрямованих на підтримку бізнесу. А під завісу року затвердили нову програму розвитку підприємництва. Про економічні підсумки та перспективи говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гостя нашої студії – начальниця управління економіки Оксана Новодон. Оксана Юріївна, вітаю вас! Доброго дня! Тож, Оксана Юріївна, як я вже згадала, 2021 приніс для Хмельницького визнання у кількох престижних рейтингах. Нагадайте, що це за рейтинги і завдяки чому вдалося досягнути таких позначок? Чи це такий результат кількарічної системної роботи? Так, однозначно, це робота, яка проводилася на один рік, і такі рейтинги і визнання показують дуже великий інтерес не лише українських організацій до нашого міста, але й міжнародної спільноти. Варто зазначити, що в цьому році ми отримали також міжнародне визнання, це приз Європи, це найвища нагорода Парламентської асамблеї Ради Європи, яку вручають містам, які сповідують такі європейські цінності, ідеали. І Хмельницький є в тому числі завдяки системній роботі по підтримці бізнесу і впровадженню таких європейських підходів по роботі з громадськістю, з бізнесом, з населенням, отримав цю найвищу нагороду Ради Європи. І ми вважаємо, що це також було гарною складовою підвищення інвестиційного іміджу нашого міста. Рейтинг по конкурентоспроможності вже другий рік поспіль. Ми лідери і ми одні з найкращих міст України по умовах ведення для бізнесу. І це не оцінка якоїсь міжнародної організації суб'єктивна, а це рейтинг, який ґрунтується на опитуванні бізнесу в цих регіонах. І наш бізнес оцінив нашу співпрацю і умови роботи, які були створені в нашому місті, в нашій громаді, як одні з найкращих в Україні. Ну, власне, міська рада багато чого робить в напрямку підтримки і розвитку бізнесу. Зокрема, вже кілька років діє школа молодого підприємця. На кого вона спрямована і які дає результати? Так, дійсно, в цьому році нам вдалося навіть залучити грантові кошти на реалізацію цього проекту. Ми в співпраці з GIZ, це німецька міжнародна організація, залучивши кошти Європейського Союзу, змогли провести на безкоштовній основі два таких курси для молодих підприємців. І як підсумок, ці курси дали такий поштовх до створення, до реалізації і оформлення своїх бізнес-ідей в конкретні вже проекти. Після школи ми проводили битву стартапів, яка дала можливість таким ідеям, які вже дійсно сформовані якісно і цікаво, отримати ще додаткове фінансування на їх реалізацію. Також школа молодого підприємця основно спрямована на початківців, на молодих бізнесменів, які мають бачення і ідеї розвитку бізнесу, але недостатньо мають знань для того, щоб розвивати цю ідею і втілити у життя. Тому ці тренінги якраз і спрямовані на те, щоб навчити проектному мисленню, навчити фінансовому аналізу, просуванню продукції. Маркетингові аспекти зачіпляють так само і роботу в онлайні. Зараз дуже актуальна теж така тема. І завдяки школі молодого підприємця в нас в місті вже було реалізовано багато нових цікавих бізнесів. А кого зазвичай запрошуєте як викладачів у школу? Тренерів, таких визнаних в Україні цікавих тренерів на такі теми, які будуть корисні бізнесу. Ну, в основному це такий курс спрямований на проектний менеджмент і на такі фінансові маркетингові аспекти. Щодо торгівлі онлайн було проведено окремо і так навчання не так давно. Це такий виклик часу, тому що карантин і багато хто змушений переходити онлайн. Чи чому, власне, вирішили акцентуватися саме на такому напрямку навчання? Ну, крім школи молодого підприємця, ми зазвичай ще на запити нашого бізнесу сталого, який вже працює роками в Хмельницькому, робимо цікаві тренінги на такі актуальні теми. І дійсно, на онлайн-маркетинг був дуже великий запит від нашого бізнесу, від керівників підприємств нашого міста, тому що деякі вже вдалося переформатуватися в режим онлайн-торгівлі, деякі в процесі, але нові тренди і цікаві моменти по розвитку саме онлайн-торгівлі були цікаві всім. І ми запросили дуже такого сильного тренера, який зміг розкрити ці аспекти. І такі гарні ми фідбеки отримали від саме цього тренінгу.
Ви вже згадували про битву стартапів, хочу трішки детальніше про неї поговорити. Які проекти презентують, чим дивують уже другий рік, от чи кращі і кращі проекти презентують, і що далі дає от перемога чи призове місце в цьому конкурсі? Битва стартапів спрямована саме на підтримку цікавих ідей, і в цьому році в нас було 10 заявок цікавих бізнес-ідей, які ми розглядали, і 3 з них були переможцями. В цьому році на ці ідеї було виділено 400 тисяч гривень, і цей призовий фонд був розподілений на 3 призових місця. Саме ці кошти наші молоді бізнесмени змогли спрямувати на розвиток власного бізнесу. Які ідеї вас особисто, можливо, приємно вразили? На перше місце це було виробництво сумок з екошкіри. Це плетіння, дуже хороший такий цікавий тренд саме по фешн-індустрії, тому що дійсно це зараз дуже популярно в різних світових брендах такі речі. І дуже добре, що наші бізнесмени слідкують за модними тенденціями, теж пропонують хмельничанам продукцію на рівні світових брендів, трендово і дуже сучасно. Можливо, розвинеться настільки бізнес, що і такі бренди будуть і в Хмельницькому, так? Згодом популярні. Купуй Хмельницьке. Такий популярний проект, вже кілька років реалізовується у місті. Відомий тим, що дуже часто ми бачимо такі лого і в магазинах, так і на підприємствах, наприклад, «Купуй Хмельницьке». Але це ж не тільки про лого. Взагалі цей проект такий масштабний. Розкажіть, будь ласка, що він дає його учасникам? Взагалі «Купуй Хмельницьке» – це не лише брендування дійсно у супермаркетах наших місцевих виробників, для того, щоб населення впізнавало продукцію і спрямовувало свою увагу саме на наше, на місцеве. Тому що, підтримуючи місцевого виробника, ми поповнюємо бюджет міста Хмельницького. І міський бюджет тоді спроможний спрямувати ці кошти саме на розвиток інфраструктури міста. І оцей зв'язок ми також доносимо до наших мешканців для того, щоб дати поштовх в докупівлі саме хмельницьких брендів. Разом з тим, це дуже широкомасштабний проєкт. Він популяризує і просуває ідею наших хмельницьких брендів. І я хочу сказати, що в нас є 2 напрямки по цьому проєкту – офлайн і онлайн. В офлайн ми намагаємося, крім маркування продукції в супермаркетах, також підтримувати участь наших місцевих виробників у міжнародних виставках. В цьому році наші виробники були на Київ Fashion двічі під великим таким стендом «Купуй Хмельницьке». Також на Food Expo – це представники харчової галузі просували свою продукцію. І на Baby Expo, це виробники дитячого одягу, представляли свою продукцію. Такий масштабний напрямок на цьому році було задіяно з міського бюджету 700 тисяч гривень для того, щоб покрити частково вартість виставкових площ для наших виробників. Також в офлайн ми перед пандемією дуже активно співпрацювали з посольством України в інших державах. І навіть нам вдалося зорганізувати дуже гарний показ мод у Українському домі в Парижі. Нам посольство Франції, України Франції надало український дім безкоштовно в центрі Парижа, де наші виробники змогли зробити покази мод і влаштувати шоуруми, запросити всіх своїх партнерів всіх країн, обмінятися таким чином контактами, партнерами і замовленнями. Що теж дало дуже гарний результат. У нас були в планах проводити подібні заходи в Лондоні, однак з пандемією ми були вимушені відкласти ці заходи, однак будемо повертатися до цієї ідеї, співпрацювати, я думаю, в наступному році з нашим посольством теж більш активно. Сподіваємося, нам умови не зашкодять цього зробити. В онлайн в нас є теж можливості просування бренду «Купуй Хмельницьке» через сайт, який ми створили. «Купуй Хмельницьке» – це платформа, яка об'єднує наших виробників. Всі бажаючі зможуть зареєструватись на платформі. Потім ми галузеву цю платформу просуваємо в різних міжнародних виданнях. Наприклад, таку розділ, як весільні сукні, ми змогли просунути зараз в журналі Vogue. Розділ «Жіночий одяг» змогли популяризувати через журнал «Ель». Тобто такі видання, які читають, які популярні в Україні. Тому ми онлайн просуваємо ще таким чином наші місцевих виробників. Також
також у нас є можливість по співпраці з різними країнами в міжнародному нашому партнерстві. Ми в цьому році підписали договір із містом ФЛР Айден Туреччиною, із містом Наманган Узбекистану, що дозволило нам сформувати бізнес-делегацію для того, щоб дозволити нашим виробникам більш ефективно співпрацювати в плані закупки сировини з даними країнами і встановити вже прямі контакти. Власне, ви спілкуєтесь з підприємцями, який фідбек це дає? Наприклад, в участь в тих самих виставках і так далі. Ну, участь в виставках – це один з таких великих поштовхів до набору нових оптових покупців. І це дуже хороший такий проект, який дійсно дає великий результат в плані збільшення замовлень і збільшення продажів наших місцевих виробників. Цьогоріч відкрили у місті Центр підтримки інновацій і підприємництва iHub. З якою метою? Ну, ми, власне, вже діяли з цього року, це не перший рік його роботи, але це проект, який ми впровадили завдяки секторальній підтримці Європейського Союзу. Нам виділили кошти на створення такого центру, де можна проводити різноманітні заходи для підтримки бізнесу, для співпраці з IT-кластером. І ми дуже активно цей майданчик розвиваємо в співпраці з IT-кластером для проведення ними навчальних заходів для студентів по IT-спеціальностях, для проведення зустрічі, для проведення різноманітних бізнес-тренінгів. І, в принципі, це також він працює як і коворкінг. Кожен бажаючий може прийти і попрацювати в iHub в хороших, зручних умовах, безкоштовно. Також на сайті міської ради діє така гаряча кнопка підтримки підприємців. Хто може нею скористатися і яку допомогу таким чином отримати? Різну допомогу отримували, різні запитання направляють представники бізнесу. У нас створена робоча група за напрямками, і наш амбасадор, який веде цю червону кнопку, одразу відпрацьовує в робочому порядку з робочої групи всі болючі теми, які можуть стосуватися, і якісь вимог додаткових, які карантинні обмеження можуть створити, наприклад, були такі питання. Питання по роботі ПТУ і можливих спеціальностей, працевлаштування, відшкодування. Тоді по карантину було теж відшкодування робітників. Да, тобто дуже багато питань, і, в принципі, вони оперативно вирішуються, і запитання відповідь направляється одразу заявнику. Це може будь-який підприємець, так? Скористатися, залишивши тільки свої контакти. Так. Також тривалий час у місті вже обговорюється і такими невеличкими кроками реалізовується ідея створення індустріального парку. На якій стадії наразі вона? Взагалі, індустріальний парк – це такий, я скажу пару слів, що це таке взагалі, да? Це така територія, на якій буде дуже активно розвиватися саме промислове виробництво. І для того, щоб зробити цю ділянку привабливою для потенційних учасників, ми зараз працюємо над розвитком інфраструктури індустріального парку. Це і будівництво під'їзних шляхів, і будівництво електромереж, газо, водопостачання. Зараз в нас вже розроблено ПКД на частину цих робіт, і ми активно працюємо над розробкою ПКД на інші частини. Також шукаємо фінансування для залучення на реалізацію цих проєктів, тому що це доволі вартісне будівництво. Ми подали проєкт і на Державний фонд регіонального розвитку, і на Європейську комісію, і будемо активно просувати ці проєкти, тому що держава в наступному році закладає 400 мільйонів гривень саме на реалізацію проєктів по розвитку інфраструктури індустріальних парків. Також ми вже провели конкурс на вибір керуючої компанії індустріального парку, яка буде управляти процесом набору учасників і вирішувати також ці дрібні питання, пов'язані з будівництвом, з залученням і промоцією індустріального парку. Тому зараз активна фаза, і ми намагаємося забезпечити усі умови для того, щоб бізнес міг зайти комфортно працювати в межах індустріального парку. Що взагалі дасть його наявність і підприємцям, і, власне, нашій громаді? Ну, взагалі, ми говоримо про те, що в межах індустріального парку буде створено не менше 3000 робочих місць, а це поповнення в бюджет, а це і зайнятість населення. І ми очікуємо також не менше 50 мільйонів доларів прямих іноземних інвестицій. Тому чекаємо на те, що це буде таким прогресивним економічним стимулом розвитку підприємництва Хмельницького. Минулоріч Хмельницька громада розширилась, додалося більш ніж 20 сіл. Чи вдалося за цей рік налагодити комунікацію з підприємцями, які працюють в цих селах?
Так, ми активно працюємо над тим, щоб всі ці можливості, які є для підприємств на Хмельницькому, донести ще й до нових територій, нових підприємців, які до нас доєдналися. І хочу сказати, що ми врахували в програмі розвитку підприємництва вже на наступні роки і те, що в нас з'явився новий сектор агропромисловий. І зараз ми напрацьовуємо низку проєктів, пов'язаних з підтримкою агропромислового комплексу. Це і часткове відшкодування сертифікації продукції органічного виробництва, це і підтримка кластеризації. Також ми розглядаємо можливість донесення до фізичних осіб, які мають поголів'я корів, можливість укрупнення і реєстрації їх як ФОП. І з другого боку ми теж передбачаємо відшкодування на от укрупнення худоби. Власне, давайте більш детально поговоримо про цю нову програму, яку нещодавно затвердили на сесії. Чи формуючи її, враховували побажання підприємців, як було з попередньою програмою, і взагалі які головні її моменти? Ми при підготовці стратегічних документів завжди враховуємо думку громадськості і бізнесу, і в такому діалозі між бізнесом і міською радою дуже активно працює рада бізнесу при міському голові. Також ми завжди проводимо такі зустрічі в форматі кави з мером галузеве, зустрічі прямі виїзді на підприємство, тому всі ці проекти завжди напрацьовуються спільно з бізнесом. Навіть в перший рік, коли ми написали стратегію розвитку міста, ми збирали максимально охоплювали всі верстви і можливі населення, і громадськість, і бізнес, і різних всі сектори для того, щоб напрацювати ідеї в кожному секторі. І так само і по підтримці бізнесу дуже активно включилися наші підприємницьке середовище. І завдяки цьому дійсно в нас ті проекти, які затверджені, є робочими, активними. Я хочу навести приклад навіть програми відшкодування відсоткових ставок за кредитами. Коли перший рік ми затвердили цей порядок і виділили 1 000 000 гривень, не було жодної заявки від бізнесу, тому що цей порядок передбачав конкурсну комісію, бюрократичні процедури, перелік документів. І коли ми побачили, що вона не діє, ми одразу звернулися до бізнесу. Як зробити так, щоб ви дійсно користувалися цією програмою, користувалися дешевими кредитами? Як зробити так, щоб це не виникало таких бюрократичних для вас перепон? Ми зібрали бізнес, банки, партнери, і фактично працювали такий порядок, який передбачає відшкодування відсотків через банки без звернення до міської ради. Тобто банки-партнери передають нам реєстр підприємців, які підпадають під наші критерії, які дійсно функціонують на території нашої громади, які не є боржниками по низці фондів, і які зараз у нас додатковою умовою стала заробітна плата на рівні мінімальної на коефіцієнт 1,5. Якщо вони підпадають під умови, банк формує самостійно реєстр, подає, а ми відшкодовуємо. І таким чином ми співпрацюємо. І варто зазначити, що так, нам вдалося долучити багато підприємців, які дійсно скористалися кредитами, оновили обладнання, включили якісь нові робочі виробничі процеси. І дійсно ця програма стала дієвою. Завдяки тому, що такий діалог був налаштований, ми змогли вчасно скоригувати умови програми і дійсно зробити її робочою. Ці проекти, про які ми вже згадували, зберігаються у новій програмі розвитку підприємництва? І що, можливо, додаєте ще? Так, всі проекти у нас зберігаються. Ми по можливості їх вдосконалюємо активно. Що додається з нового? В нас в цьому році буде, як я говорила, проекти по розвитку агропромислового комплексу. Також будуть проекти спрямовані на підтримку молоді більше. Варто значити, що ми і так проводили дуже щорічно Smart Finance – це школу для старшокласників, де їх вчили фінансової грамотності. І це дійсно така міні-MBA для дітей. Дуже хороші теж відгуки збирала. Зараз завдяки отриманню призу Європи в нас на наступний рік планується стажування для молоді, оскільки Європейський Союз виділив нам 20 тисяч євро на ці цілі. І ми будемо формувати конкурсну комісію, яка завдяки отриманню заяви по певних критеріях буде теж визначати таку групу молоді, яка буде стажуватися вже в європейських країнах.
Ну, можна пройти навчання, будучи ще старшокласником, потім піти в школу молодого підприємця, потім придумати стартап, взяти участь і, можливо, виграти і таким чином і розвивати бізнес, так? Так, однозначно. В перспективі. Які завдання перед собою ставите вже на новий 2022 рік, саме в сфері підприємництва, інновацій, розвитку? Ну, ми шукаємо завжди нові ідеї, тому будемо максимально продовжувати тісно співпрацювати з бізнесом, спілкуватися, шукати можливості для його підтримки. Я думаю, такий діалог народить ще нові проекти, які підштовхнуть Хмельницький до лідерських позицій і підтримує, як це було в минулі роки. Наш ефірний час добіг кінця, і вам щиро дякую за розмову. В новому році нових проєктів, дійсно, лише перших щаблів на різноманітних престижних міжнародних рейтингах. Дякую. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Ми спілкувалися із начальницею управління економіки Оксаною Новодон. Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.